Про одну із найбажаніших мрій будемо далі говорити, про мрію мати сім'ю. Отже, у місті Кам'янець-Подільський, відповідно до розпорядження міського голови, від 5 грудня 2022 року запроваджено послугу патронату над дитиною. Укладено договір відповідний між міським головою та патронатною сім'єю. Про те, якщо ви виявили стати кандидатом у патронатні вихователі, ви маєте звернутися до служби у справах дітей за адресою Майдан Відродження 1, місто Кам'янець-Подільський, кабінет 413, зазначають на фейсбук-сторінці Кам'янець-Подільської міської ради. Ну і, власне, за тим, як створюються патронатні сім'ї на Хмельниччині, ми слідкуємо постійно. І нагадаю, що буквально 8 червня поточного року ми мали можливість поспілкуватися у прямому ефірі з Наталією Мельник, заступницею директора Хмельницького обласного центру соціальних служб, і поговорити про патронат на Хмельниччині. А зараз, прямо сьогодні, маємо можливість дізнатися про успіхи, власне, цієї служби щодо виховання нових патронатних сімей і не лише, а ще й опікунів та майбутніх прийомних сімей. Власне, із пані Наталією маємо можливість зараз зум-включення дізнатися ті такі от основні важливі моменти, скільки вже патронатних сімей створено, і, власне, про плани на майбутнє. Здравствуйте. Вітаю. Дякую, пані Наталію, що доєдналися до ефіру. Ось таку приємну новину побачили. Відразу ж захотілося розпитати вас, як же взагалі стан справ щодо патронатних сімей на Хмельниччині, і з чим закінчуємо цей надважкий рік? Дякую, що звертаєте увагу на таку надважливе питання, як виховання дітей, право дитини виховуватися у сім'ї. Сім'я, про яку ви сказали, це друга сім'я у нашій області. Ми надзвичайно щиро раді у тому, що вона в нас з'явилася. Протягом цього року ми провели навчання для більше ніж 120 осіб. З них більша частина – це, звичайно, усиновителі. Це ті сім'ї, які готові прийняти дитину на правах і обов'язках рідної біологічної дитини. Десь відсотків 40 від цих 120 людей – це сім'ї опікунів. Це ті родини, які приймають до себе додому дітей, які знаходилися в родинних стосунках. І маємо за цей рік 6 сімей, майбутніх прийомних сімей, які проходили навчання. Теж ми дуже радіємо з того приводу, адже прийомна сім'я завдяки підтримки держави, в тому числі фінансової, має можливість прийняти до себе у родину не одну дитину, а більше дітей, оскільки є ось саме ця державна допомога. І дійсно, у цьому році ми закінчили вже 16 грудня останнє навчання, і в наступному році ми знову чекаємо людей, які небайдужі, які готові допомогти кожній дитині мати сім'ю, мати можливість до когось притулитися. Тому чекаємо усіх бажаючих. Пані Наталі, ви зазначили таку основну кількість, це 120 людей, які виявили бажання долучитися до навчання, яке проводиться спеціалістами Хмельницького обласного центру соціальних служб. Ми з вами спілкувалися в червні і говорили про те, що 10 травня розпочиналися перші навчання з тимчасового перебування дитини у сім'ї. Знову ж таки, про патронат і не лише говорили. Ви зазначили, що цьогоріч 16 грудня вже завершилося. Якщо не помиляюся, саме 2 грудня вони розпочалися, але я можу помилятися, тому що в цифрах все-таки в моїй голові, можливо, якісь похибки є. Але яка тенденція прослідковується? Чи більше охочих людей, які би все-таки допомогли дітям побути у сім'ї, чи то навіть забрати їх у свою сім'ю? У цьому році надзвичайно такий великий всплеск бажаючих людей прийняти дитину у свою сім'ю. Адже ось ці навчання, це цих 120 людей, яких я тільки що проговорила, це ті люди, які готові прийняти до себе на довгий період, на до 18 років дитині, на все життя прийняти дитину до своєї родини. А ще у нас є форма навчання, тобто люди реєструються у чат-боті «Дитина не сама». І у нас в області повністю пройшло навчання 45 людей, які готові прийняти дитину тимчасово у тимчасову форму виховання, так під тимчасову опіку.
Тобто тих дітей, якщо вони з'являться у нас в області, тобто приїде дитина без батьків, тобто дитина, яка постраждала від війни, вона може приїхати без батьків, без нікого. І у нас є 45 людей, які навчені за короткотерміновою онлайн-програмою, які готові прийняти до себе таких дітей у родину на певний період до визначення її подальшої долі. Пані Наталю, відповідно, ви зазначили, що це вже друга сім'я у Кам'янці-Подільському, яка стала патронатною. Якщо можна, якщо ми не порушуємо ніякого анонімного, там такої анонімної складової, розкажіть, де з'явилася у нашому регіоні перша патронатна сім'я, і що важливо, чи змогли вони вже поділитися своєрідним досвідом із цією, що у Кам'янці-Подільському творилася? У нас в області перша патронатна родина створилася на території Кам'янець-Подільського району. Тобто вона теж поблизу міста Кам'янець-Подільського, але це територія Гуменецької територіальної громади. Вони проживають на території Гуменецької громади. У цій сім'ї була одна дитина, не скажу стать, то не потрібно. І подальша доля цієї дитини, ця дитина пішла на усиновлення іншою сім'єю. То не склалося повернення дитини до біологічної матері, але гарно склалася ситуація у тому, що знайшлися люди, які готові були прийняти цю 6-річну дитину до себе у родину, і наразі є нова сім'я усиновителів. Як я пригадую, ось патронатна сім'я може опікуватися дитиною, здається, протягом 6 місяців, так? Так. Скільки побула ось ця дитина, яка пішла на усиновлення у своїх патронатних батьків? 6 місяців. Пробула, так, і ви, відповідно, все могли вже організувати, аби її подальшу долю вирішити, так, благополучно, слава Богу. І чи маєте вже у цій новій патронатній сім'ї, Кам'янець-Подільському, що от щойно була новина, так, яку, про яку я вже говорила, чи маєте вже дітей, які готові? Діти ще не влаштовані, але з дня на день ми очікуємо влаштування дітей у цю родину. Віримо, що все вийде, і от про досвід, який чи переймають патронатні сім'ї один в одного. Ну, власне, друга сім'я у першої, бо поки їх не так багато. Ділилися досвідом чи тільки завдяки вашому навчанню? Ми обміняли їх контактами, і це вже справа кожної родини, ділитися досвідом чи не ділитися. Я думаю, вони будуть спілкуватися і підтримувати один одного в будь-якому випадку, тому що дуже гарні сім'ї. І я думаю, що все буде добре. Маю на хвилинку, на секунду буквально перерватися. На Хмельниччині оголошено повітряну тривогу, тож усі шановні глядачі, будь ласка, пройдіть у безпечне місце, бережіть себе та своїх рідних, а ми продовжимо спілкування. Буквально ще декілька хвилин вашої уваги, пані Наталю, хочу розпитати про фінансову підтримку з боку держави, зокрема патронатних сімей, ви згадували, і про забезпеченість сім'ї усім належним, аби діти, які приходять у патронатну сім'ю, мали все від комфортних умов, це, мабуть, на плечі самої патронатної сім'ї лягає, до якихось речей. Адже ми говорили з вами, що дитина там 6-місячного віку, якщо не помиляюся, до там 18 років. Так. Тобто це ж відповідна сім'я має мати усе, від одягу до будь-яких там таких побутових моментів. Хто цим забезпечує? Ось до чого веду. Для того, щоб стати патронатною сім'єю, у сім'ї вже має бути житло. У житлі має бути окрема кімната для патронатної дитини, а держава забезпечує оплату праці, оплату послуг патронатному вихователю одному з батьків, не обом, одному з батьків, розмір 5 прожиткових мінімумів доходів громадян. На сьогоднішній день це близько 12 тисяч гривень. І крім того, крім ось цієї винагороди саме патронатному вихователю, є виплата на кожну дитину, яка буде влаштована до сім'ї патронатного вихователя. 2,5 прожиткових мінімуми. Тобто це близько 5 тисяч гривень у місяць. Тобто оплата послуг за місяць 5 прожиткових мінімумів і оплата на дитину 2,5 прожиткових мінімумів – це також у місяць. Тобто на сьогоднішній день це, я так думаю, дивлячись на середню заробітну плату, це більш-менш
пристойна зарплата і ще є допомога саме безпосередньо для дитини. Тому прошу усіх, звичайно, ми це все робимо не заради грошей, не заради виплат, але це дає можливість допомогти сім'ї дати старт дитині саме найнеобхіднішому, найпотрібнішому. Якщо у нас глядачі, зараз подивившись програму, виявить бажання стати патронатною сім'єю, патронатом для дитини, куди їм варто звертатися, на що їм варто звернути увагу, і взагалі, які вимоги до самих сімей, до самих людей? Обов'язково, з чого потрібно починати, звичайно, можна подивитися в інтернеті про послугу патронату над дитиною, є коротенькі відеоролики, є і текст постанови Кабінету міністрів, і є наші роз'яснення, і в нас на Фейсбуці, на нашій офіційній сторінці, і на нашому офіційному сайті. Але починати що? Починати з того, що приходити у службу у справах дітей за місцем проживання. Саме за місцем проживання. Тобто, якщо це місто Хмельницький, люди приходять у місто Хмельницький у службу у справах дітей, у міську. Якщо це інші громади, тоді у свою громаду приходити. Вам дають перелік документів, які потрібно зібрати. Їх багато, але їх не потрібно лякатися. Це перелік довгий, але він дуже простий. Це копія паспорта, це довідка про стан здоров'я. Це довідка, яка береться онлайн про відсутність судимості, довідка про наявність житла. Житло, до речі, може бути орендоване, але за офіційним договором оренди. І відповідно далі, після того, коли збирається весь пакет документів, ми проводимо навчання. Наступне навчання у нас заплановано на березень місяць, тому ми чекаємо людей з виваженим рішенням створити патронатну сім'ю. І до березня місяця можна ще встигнути з пакетом документів. Навчання проходить у місті Хмельницькому. Проводимо ми, спеціалісти обласного центру, сертифіковані. Тому чекаю усіх, хто хотів би себе спробувати як патронатний вихователь. Це очне навчання чи все-таки можна? Обов'язково очне. Багато є запитів на те, щоб навчання були онлайн. Онлайн ми один раз спробували, це не те. Ми піднімаємо дуже багато емоційних тем, багато таких тем, які дуже важко передати це все очно. Тим більше, що ті люди, які починали навчання онлайн, і вони проговорювали про те, що, звичайно, хотілося пройти навчання вживу. Ну і, власне, на вашому сайті Хмельницький обласний центр соціальних служб ви постійно, ну і у інших соцмережах ви постійно розповідаєте про свою роботу, яким чином проводяться навчання, тож глядачі можуть і там ознайомитися із всією необхідною інформацією. Насправді, прочитавши інформацію, ви зрозумієте, чому важливо саме очно, саме офлайн проводити ці навчання. Я вам дуже дякую. Дякую, пані Наталі, за те, дякую, що долучилися. Дякую вам за вашу роботу. Дякую і сподіваюся, що у березні місяці до вас прийде на порядок більше охочих прийняти у свою сім'ю дитину, яка дуже потребує, власне, тата і мами. Спасибі ще раз. І нагадую, шановні глядачі, так що сьогодні мали можливість поспілкуватися із Наталією Мельник, це заступниця директора Хмельницького обласного центру соціальних служб. При нагоді дізналися, як у нас із патронатом на Хмельниччині.